буде тут. Або як якісь там вармети чи що, то прийдеться та як жива музика. Але пульт, як? Пульт мікрофони бере. Thank you.
Державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник Микола Чорний. Бажання від радісного дня та увертюра до опери «Тарас Бульба», лібретто Михайла Старицького за одноіменною повістю Миколи Гоголя прозвучали в пролозі ювілейного концерту, присвяченого видатному українцю Миколі Віталійовичу Лисенку, музичному символу нації. Своєю подвижницькою працею він назавжди вписаний в духовний пантеон України. Ім'я Миколи Лисенка у вітчизняній і світовій музиці порівнюють з іменем Тараса Шевченка у літературі. Народ гідно вшанував своїх співців, одного назвавши Кобзарем, другого – Бояном. З Миколою Лисенком пов'язана епоха становлення професійної музики, театру та мистецької освіти в Україні. Вражає громадська діяльність Миколи Лисенка, митця і громадянина з великої літери. Свідоме життя плеяди видатних українців розпочиналося на імпрезах та концертах старої громади Київського українського клубу, Київського літературно-артистичного товариства, філармонійного товариства «Боян», де Лисенко був натхненником, організатором, душею товариства, блискучим виконавцем творів світової спадщини та власних творів. Понад півстоліття Лисенко віддав композиторській діяльності, написавши більше тисячі самобутніх, різноманітних за формою, обсягом і значенням творів. Але композиторська праця ніколи не приносила йому матеріальних вигод. Видавати свої твори та утримувати сім'ю він міг тільки за рахунок викладацької діяльності. Знав 7 мов. Був людиною високої ерудиції. Всі, хто з ним спілкувався, захоплювались його внутрішньою культурою, шляхетністю і скромністю. У 1903 році громадськість України широко відзначала 35-річчя творчої діяльності Миколи Лисенка, що перетворилося на свято національної культури і за масштабами немало рівних в Україні. Під час святкування, як подарунок, громадськістю було зібрано 4 тисячі рублів для придбання дачі чи хутора. Однак композитор відмовляється купувати будинок, а просить комітет позичити йому гроші для відкриття музично-драматичної школи, яка почала вже працювати восени 1904 року і стала першим українським навчальним закладом, який надавав вищу музичну освіту за програмою консерваторії. Для Миколи Віталійовича 1903 рік став особливим. Напередодні свого ювілею він провів колосальну роботу по увічненню пам'яті Івана Котляревського. Зібрав найкращі творчі сили, і в Полтаві відбулося грандіозне мистецьке свято. Творче кредо митця – вивести українську національність з хуторянської обстановки на європейський шлях. Сьогодні прозвучать справжні перлини з багатої музично-пісенної скарбниці композитора Миколи Віталійовича Лисенка. Микола Лисенко, хор троянців з опери «Енеїда»,
лібретто Людмили Старицької-Черняхівської за Іваном Котляревським. Виконує чоловіча група Волинського державного академічного народного хору. Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Олександр Стадник. Керівник оркестру, заслужений артист України Ростислав П'ятачук. Диригує хормейстер Володимир Єфіменко. Вірші Тараса Шевченка. Наш отаман Гамалія. Oh,
творчість Миколи Лисенка, поезія Тараса Шевченка. Опус номер 1, написаний 1868 року, в період навчання в Лейпцизькій консерваторії, композитор позначив як заповіт. Останнім із Лисенкової «Шевченкіани» став хор «Чули твою славу» на псалом Давидів, створений у переддень його смерті. Відомо близько 90 звернень Лисенка до Кобзаря, солоспіви і вокальні ансамблі, кантати і хори. Крім цього, майже півстоліття Лисенко – організатор щорічних шевченкових вечорів і концертів у Києві, Петербурзі, Москві. Постійно сам та з учасниками його знаменитих хорів відвідує могилу у Каневі, а також очолює комітет по збору коштів на пам'ятник Кобзареві. Зараз прозвучить твір «Посвята», написана композитором в останній рік життя. Микола Лисенко. Елегія до дня роковин смерті Шевченка. Виконує камерний оркестр Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник Світлана Додарук. На вірші Генріха Гейне, в українських переспівах Лесі Українки, Максима Славінського, Людмили Старицької-Черняхівської та самого Лисенка. Саме до цього циклу належить один з найвідоміших у світі лисенкових творів. Микола Лисенко. Вірші Генріха Гейне. Переклад Максима Славінського «Коли розлучаються двоє». Солісти Наталія Кулеша
та Марія Соломаха. Народження співця України Миколи Лисенка. 6 листопада цього року буде ще один ювілей. Сумний ювілей. 100 років, як раптово перестало битися серце митця. Серце музики спинилось. Чуєте? Серце музики. Серце, що ритмами билось, вже заніміло навіки. Ох, як те серце любило до нестерпучого болю. Як воно тяжко боліло за Україну, за волю! Повне святої розпуки, серце музики стискалось. Далі не стерпіло муки і розірвалось. За спогадами Олени Пчілки, яка була біля ліжка помираючого, у нього був подив на обличчі. Коли ховали Лисенка, тільки один хор складався з 1200 чоловік. Олександр Кошиць керував хором піднятою на палиці шапкою. Коли відспівували у Володимирському соборі, було чутно в центрі Києва. З ним прийшли прощатись тисячі людей, які приїхали з усієї України. В 10-й день смерті Лисенка Михайло Грушевський писав:
Я знав його чверть століття, і він горів весь цей час світло і ясно красою свого таланту всякий раз, коли я зближався до нього, щоб спочити в теплі його духу. Півжартом я казав йому, що він один, над ним час не має власті, бо він безсмертний. Говорилося жартом, а в тайні серця хотілося вірити тому. Він відійшов в силі сил, творчості і краси свого натхненного життя. Музи і грації не облишили його до кінця. Його муза звучить у сьогоднішньому концерті. Микола Лисенко, вірші Тараса Шевченка «Чого мені тяжко» виконує студентка третього курсу Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Юлія Вітюк, концертмейстер Наталія Стецюк. Як запише у спогадах Михайло Старицький, який багато разів чув виконання цього твору як самим Лисенком в дитинстві, так і його дітьми. Польку видали у Києві 1851 року до дня народження 9-річного автора, як подарунок батька Віталія Романовича, коли Микола вчився у французькому пансіоні Гедуена. Досягши великих для свого віку успіхів у грі на фортепіано, він робить перші композиторські спроби у танцювальному жанрі, веселому й енергійному, які люблять діти. Сьогодні полька Миколи Лисенка прозвучить у виконанні Анни Єфіменко, учениці другого класу Луцької музичної школи номер 1 імені Фредеріка Шопена.
викладача, заслуженого працівника культури України Ірини Циганкової. Нещодавно Анна стала лауреатом обласного конкурсу піаністів. Праця в царині фольклору. Ним записано понад 1500 українських та слов'янських народних пісень. За життя встиг видати понад 500 обробок, які стали зразком для наступних поколінь. Збирав під час 4 подорожей по Україні з його дітищами знаменитими на той час українськими хорами. Відомо, що Петро Косач фінансував перших 2 випуски пісень, виданих у Лейпцигу. Цікаво, що до дитячої збірки Лисенко включив 15 пісень з Волині, до інших фольклорних збірників – ще 7. А з голосом Лесі Українки і Олени Пчілки записав 30 творів. Збирання скарбів народної музики та повернення їх до народу у вишуканій мистецькій оправі чи не основний внесок Миколи Лисенка в національну культуру. Українська народна пісня в обробці Миколи Лисенка «Ой, нагору козак воду носить» виконує солістка філармонії Вікторія Чайка, концертмейстер Світлана Мішеніна. Ой, нагору
Микола Лисенко, слова народні. Пливе човен, виконує вокальний ансамбль Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник Людмила Бабачик. Концертмейстер Наталія Стецюк. Цензурою. Ним написано більшість фортепіанних творів, а їх у творчому доробку композитора понад 50. Микола Лисенко «Гавот» виконує лауреат міжнародного конкурсу піаністів імені Фредеріка Шопена «Місто Львів», студент 4-го курсу Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Юрій Салуха. Клас викладача Тамари Дадіані.
поруч з ім'ям Миколи Лисенка часто вживаються слова «перший», «вперше», «перша». Прижиттєве видання одного з найпопулярніших творів мало назву «Наталка Полтавка», перша українська оперета у трьох діях Івана Котляревського. Музику впорядкував Микола Лисенко. Під такою ж назвою цей твір було перевидано у Лейпцигу у 1920 році. А вже київське видавництво «Мистецтво» у 1953 році видало клавір Наталки Полтавки як опери. Сьогодні арію і пісню Наталки Полтавки з одноіменної оперети, як і назвав автор, виконує лауреат всеукраїнських і міжнародних конкурсів, солістка обласної філармонії Ірина Котлицька. Thank you.
На сцені оркестр народних інструментів Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник Світлана Міклоші. Українська народна пісня в обробці Миколи Лисенка, вірші Тараса Шевченка. «Нащо мені чорні брови?» Солістка Емілія Михайловська. Брали участь корифеї українського театру – Саксаганський, Садовський, Заньковецька. Сьогодні Міжнародний день театру. І цією музикою ми вітаємо майстрів сцени і театралів з цим прекрасним святом. Микола Лисенко – увертюра до оперети «Чорноморці». Лібретто Михайла Старицького за п'єсою Якова Кухаренка «Чорноморський побит». Thank you.
на екрані передували ще одній сторінці життєвого і творчого шляху Миколи Лисенка із спогадів Олени Пчілки. Недарма ж біографії кожного видатного творця дошукуються. Хто була його перша мила? Кому він приніс перший пал свого серця? Бо це здебільшого лягає і лишає якесь проміння і на творчості його. Зустріч Миколи Віталійовича з Ольгою О'Конор не була випадкова. Він знав її з малих літ. В свою чергу при Ользі Олександрівні розцвітала творчість Миколи Віталійовича. Вона була виконавицею перших поважніших творів його. Вона ж мінялася з ним і своїми увагами про них, а була вона людина розумна. Чого ж розійшлись? Про цю річ ні слова мені не говорив, хоч ми були великими приятелями. Вінця надо мною держав Микола Віталійович. Я спинилась довше на постаті Ольги і ще скажу про неї дещо, бо дружина Миколи Лисенка є постать історична. Добре грала на фортепіано, придбала більшої досконалості як піаністка в консерваторії у Петербурзі. Між іншими учнями вчила і мою доньку Лесю грати на фортепіано, коли я, виїхавши з Волині, жила знову у Києві. Учителькою була дуже доброю, мала хорошу методу і, як я, все бачила на грі Лесиній. У моїх давніх знайомих чернігівських я зустріла його ученицю Ольгу Липську. Вона з ним зустрілася перший раз, власне, в своєму Чернігові, коли Микола Віталійович приїздив туди як піаніст давати свого власного концерта. Ольга Липська, сама бувши піаністкою, очарувалася артистичною грою Миколи Віталійовича. Я дуже поважала цю людину. Була вона свідома, переконана українка. Власне, завдяки їй діти її вийшли щирими українцями. Перше всього, змалку знали і любили українську мову. А досягти цього було так тяжко, особливо в ті давні часи. В офіційному шлюбі у Лисенка не було спадкоємців. Громадянська дружина Ольга у 1900 році при пологах помирає. Немовля сина Тараса та ще чотирьох дітей згорьованому батькові допомагали доглядати старицькі. Вже в поважному віці, викладаючи в інституті шляхетних дівчат, він закохується в ученицю Інну Андріанопольську, з якою теж не міг одружитися, бо перша дружина так і не дала згоди на розлучення. Саме Андріанопольський у листі від 30 вересня 1908 року Лисенко вперше відкриває свої сердечні таємниці, дає відповідь, чому ж розпався шлюб з першим коханням Ольгою О'Конор, якою була Ольга Липська, як він любить своїх дітей. Лисенко був дуже турботливим батьком. Всім дітям дав музичну освіту. Цікавими для волинян є два листи в колодяжне до доньки Мар'яни. Як писала Леся Українка, усе відбивається в пісні, як в морі. Мрії, розпач, радість, нерозділене кохання. Українська народна пісня в обробці Миколи Лисенка, аранжування Юрія Максименка «По той бік гора» виконує вокальний квартет обласної філармонії «Автограф», художній керівник Наталія Гончарук.
вдячень ти з повного відра. Козаченьку мій була б я твоя, взяла б коня за шовковий повід та й напоїла. Діжино моя, чом за між не йшла, бідна була, по нема служила, пари не знайшла. Козаченьку мій, чом не женився? Як поїхав у чистеє поле, той за жіно моя, козаченьку сіла за Дуня, та й поїде у чистеє поле до того двора. Микола Лисенко, пісня Петра «Ой, доле ж моя, доле» з оперети Наталка Полтавка. Виконує заслужений артист України Михайло Лазука, концертмейстер Оксана Стречен. Thank you.
концертну програму продовжує лауреат обласної мистецької премії імені Ігоря Стравінського, академічний камерний оркестр «Кантабіле» обласної філармонії, художній керівник, народний артист України Товій Рівець. Микола Лисенко, вірші Тараса Шевченка. «Ой, одна я, одна» виконує солістка філармонії Ірина Малашевська. Арія Марильці з опери «Тарас Бульба». Дякую!
Українська народна пісня в обробці Миколи Лисенка «Ой, не світи, місяченьку» виконує народна артистка України Зоя Комарук. Миколи Лисенка «Ой, зійди, зійди, ясен місяцю» виконує дует у складі заслуженого артиста України Михайла Лазуки та солістки філармонії Вікторії Чайки. Thank you.
Микола Лисенко, транскрипція Товіярівця, Баркарола, виконує Академічний камерний оркестр «Кантабіле». І Леся Українка – це ще одна тема для окремого концерту, адже у співавторстві з Лесею створив музичні композиції з Гейне, коли настав чудовий май. Чого так поблідлі ті рожі ясні? Не жаль мені, в розкішній красі таємничій, дівчино, рибалонько люба, тебе моя любко єдина, та смутної провесни з Ади Негрі. Лисенко також написав музику на оригінальні тексти Лесі Українки, східна мелодія, на провесні, а також мішаний хор «Жалібний марш». Микола Лисенко, вірші Лесі Українки. «Не дивися на місяць весною» виконує народний артист України Василь Чепелюк. Концертмейстер Світлана Мішеніна. Слова твої слухав, ти все рада забудь, не дивись,
Багатоголосі яких чутно виразно лисинкову інтонацію, викликану ним інтонацію народної пісні. Йому присвятили свої твори поети і письменники Осип Маковей, Дніпрова Чайка, Микола Вороний, Максим Рильський, Валерій Шевчук. Його образ постає з 12 документальних і художніх фільмів, зокрема у фільмі «І в звуках пам'ять відгукнеться» за сценарієм Івана Драча та Івана Миколайчука у ролі Миколи Лисенка Федір Стригун. Його ім'я присвоєно творчим колективам і навчальним закладам. В історії України постать Миколи Лисенка – залишається унікальним прикладом поєднання в одній особі видатного музиканта,
непересічного, культурного і громадського діяча, незалежної, інтелігентної і чесної людини. В прекрасну весняну пору на Полтавщині в селі Гриньки нинішнього Глобинського району 170 літ тому побачив світ корифей української музики Микола Віталійович Лисенко. Майстерно цю пору року він оспівав у своїх творіннях. Микола Лисенко, «А вже весна» – фінальний хор з дитячої фантастичної оперки у двох діях «Зима і весна» або «Снігова краля». Лібретто «Дніпрової чайки» виконує академічний хор Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Керівник – заслужений діяч мистецтв України Валентина Гаврилюк. Концертмейстер Наталія Сухоцька. Але не вмер і вічно буде жить.